Пані та панові, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я розпочну огляд з хороших новин. Мікрофон TaxStar SM8BS коштує ледь не удвічі менше, аніж багато студійних аналогів. При цьому має дуже приємний паттерн підбирання і частотну характеристику, виглядає неймовірно стильно і справляє в цілому дуже приємне враження навіть пакуванням. Дарма, що не спочатку. Однак, нічого не дається просто так, і гіпервигідна ціна компенсується деякими речами, котрі, як ви зрозумієте далі, абсолютно очевидні, хоч і неприємні. Також одразу подякую магазину SoundMag, українському магазину, який вам варто підтримати, посилання буде у описі під відео. І, як я й казав, минулий огляд TaxStar SGC-600 – це огляд не самого дорогого мікрофону, котрий магазин мені надав. Але почнемо з ціни. 2000 гривень або близько цього. Це десь 50 баксів по новому курсу. Це за професійний студійний XLR мікрофон. І не кривіть лице, мікрофон дійсно професійної якості. Для порівняння я взяв Maono AU-PM320 ціною близько $75. І так, Maono на тих же налаштуваннях звучить приблизно ось таким ось чином. Так, у мене один XLR кабель, не два, ну що поробиш? Вони дорогі. Тому, власне кажучи, пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, де я у тому числі роблю новини про війну. Я думаю, вам це буде цікаво. Тому, пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, де я у тому числі роблю і новини про війну, що, я думаю, вам буде цікаво. У Maono я помітив відчутно більше низьких частот, що мені в цілому подобається. І TaxStar SM8BS на контрасті звучить значно більш пискляво, але це лише на контрасті, бо в цілому мікрофон підбирає голос значно краще, детальніше і чистіше. У всякому випадку, по моїм відчуттям, мій голос, конкретно мій голос, звучить значно більш природньо і не відчувається таким важким, так би мовити. Звичайно, у вас може бути інший тембр голосу, або вам хочеться інший паттерн звуку. Тоді ви можете надати перевагу Maono або будь-якому іншому мікрофону і суб'єктивно можете бути праві. Тому щодо цього мікрофона я кажу виключно за себе, однак у мене голос не унікальний. Тому в цілому вже за якість звуку я мікрофон рекомендувати можу. Він мене влаштовує абсолютно. Далі презентація. На коробочку не дивіться, бо всередині неї знаходиться переносний кейс, котрий в цілому дуже корисний, там навіть ручка є. Так, він більш габаритний, але у ньому мікрофон буде у безпеці абсолютній, самі розумієте. Єдине в мене питання є до того, як запакований поролоновий вітрозахист, але він дуже швидко розгортається, і самі бачите, навіть індикації, жодної індикації, що він був отак ось скомканий, немає. Ну і зовнішній вигляд. Більшість мікрофонів, котрі я користував за свою кар'єру, були чорними. І досить дивно бачити повністю срібну модель, тобто олдскульно срібну, що, абсолютно зрозуміло, не має бути для вас вирішальним фактором, але мені це відверто приємно. Як і присутність індикатора роботи на передній частині корпусу. Далі підуть погані новини. Почнемо з ціни. Бо переваги у звуку компенсуються комплектацією. У комплекті немає ані кабеля XLR, ані підставки будь-якого роду. І так, оце і ось це, цього в комплекті не було. У мене ці речі були окремо. І так, безумовно, я залишаю вірогідною можливість того, що хоча б більш-менш професійні мікрофони завжди йдуть у такому ось комплекті. Без кабеля, без підставки, без нічого, щоб ви могли це докупити окремо. Але, ідемо далі. Якщо у вас вже є стійка пантограф з павуком, то не факт, що павук підійде, бо товщина корпусу TaxStar SM8BS більша, ніж у будь-якого іншого мікрофону такого типу, котрий я маю на руках. При цьому мікрофон сумісний з різьбою кріпленням від того ж самого Maono, де підставка у комплекті має бути, але це не точно. І саме поворотне кріплення –
значно краще і більш якісне, бо воно повністю металеве і неймовірно надійне. Бо у деяких аналогів, котрі я бачив за останні півроку, кріплення було пластикове. І ось це вже проблема. А тут ні, тут метал. До того ж, що цікаво, якщо у вас є, скажімо, гвинтик-перехідник SmallRig 543, то ви легко зможете встановити Takstar SM8BS на штатив або на чарівну руку. Але при цьому забудьте про кріплення павука, тому від вібрації і штовханини звук врятовано, на жаль, не буде. Тому, якщо ви хочете собі підвіз павук, то вам потрібно буде його докупити з різьбою під, я не знаю, як це називається, під мікрофони такого типу. Я не знаю, де чи вони продаються окремо, але вам потрібно це буде, бо інакше ніяк. І ось тут, на цей момент сценарію, я хотів сказати, що жодна компанія, навіть сама професійна, такого собі не дозволяє. Але згадав, як ведуть себе у компанії Red та інші кінокомпанії взагалі, де із коробки ви навіть акумулятор не отримуєте. Все докупляється окремо. It doesn't even have a screen. You can't use it. There's no audio. Where's the XLR audio input? Однак, що дозволено Юпітеру, те Меркурію смерть, а Плутон занадто далеко, тому в безпеці. Мені повезло. У мене і кріплення знайшлось, і кабель XLR, і рекордер Tascam DR40X, бо так, вам треба кудись XLR вставляти, щоб звук приймався. Що, звичайно ж, логічно для професійного мікрофону, але... Ну, просто звикайте, що така ситуація може бути. Що, знову ж таки, для професійного мікрофону може і норма. Просто це майже нівелює переваги даної моделі в плані ціни. Тобто вона дешева, але вам все рівно доведеться докупляти до неї речі. Підсумки наступні. Це мікрофон для професіоналів, у котрих валяються і підставки, і кабелі XLR. У випадку навпаки, готуйте ще мінімум 50% від ціни мікрофона. Я цього не дуже розумію, як і особливості корпусу, навіщо його таким товстим робити. Але якість звуку все ж вирішує. Я з задоволенням буду використовувати Takstar SM8BS як свій основний мікрофон для запису на чітки, якщо вийде, звичайно ж. І рекомендувати вам його можу, якщо вам потрібен саме такий конкретно звук. І на цьому у мене все. А у коментарях напишіть, чи приємний даний звук вам. Чи вам більше до вподоби Маоно. Також нагадую, щоб підтримати нашого партнера, київський магазин SoundMag, можна, перейшовши по посиланню у описі відео. Дякую йому за наданий семпл. І наголошую, що комплектація не залежить від магазину. Вона залежить від самого виробника. Тому ніяких претензій до SoundMag я не маю. Лише дяки. З вас, як завжди, подобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все. YouTube їх обожнює і дуже активно просуває наші відео. З вами був Денис Зайченко та канал Dan Blendaman. Слава Україні та бувайте здорові!